Подобається вам кіно чи ні, це залежить від того, які емоції воно у вас викликає. Тому важко передати ті відчуття, які я переживав у дитинстві, коли вперше побачив Росомаху в перших ікс-менах. А тепер, коли я доріс до віку як Росомахи, я бачу його повернення на екрани у всесвіті MCU. Just give me one more drink and then I'll leave. У цій серії роликів ви зможете знайти добірку рекомендацій фільмів, які варто подивитися перед переглядом останнього Дедпула, але також підійде для тих, хто вже подивився і просто хоче більше зануритися в цей світ. А почнемо ми з того факту, що це був довгий шлях ікс-менів, і, зокрема, Росомахи потрапити до Всесвіту, де ми звикли вже бачити Залізну людину, Тора, Капітана Америку і навіть Людину-Павука. Річ у тім, що в далекому 1993 року фільмів, заснованих на коміксах, було не так вже багато. Точніше, вони були, але якість їх була дуже сумнівна. Ніхто не вірив у комерційний успіх подібних фільмів. І тому Marvel, яку ми звикли вважати успішною компанією, була змушена продати права на X-менів компанії 20-те століття Fox. І було зовсім не дивно, що після приголомшливого успіху фільму Blade 1998 року 20-те століття Fox вирішило взятися за екранізацію X-менів. Річ у тім, що тоді ніхто не знав Ю Джекмана як актора, який згодом зіграє в престижі Крістофера Нолана, або в екранізації роману Юго «Знедолені», або що цей актор вцілюватиме образ Росомахи протягом 20 років. Тому вони навіть не були впевнені, що це правильний вибір – взяти високого, маловідомого австралійського актора на роль кремезного, волохатого канадця з кігтями. Але хтось дав добро, і ми отримали найкраще втілення нашого героя. Окрім Гю Джекмана, у головних ролях у фільмі були двічі номіновані на Оскар сер Ян Маккеллен, якого багато хто знає за ролі Гендальфа з «Володаря перснів», і Патрік Стюарт, якого багато хто тоді знав за «Зоряним шляхом». Та й взагалі акторський склад був значний. Це хороший фільм, який поєднує в собі непоганий екшен, розкриття великої кількості персонажів і гарний гумор. Storm. What do they call you? Wheels? Я починав з нього і йшов би за складеним мною списком для вас. Але якщо ви не готові влаштувати собі марафон Людей X, я б порекомендував подивитися Люди X перший клас. По-перше, у ньому цікавий сеттинг. Події розгортаються в 60-х роках під час кубинської ракетної кризи. Конфлікту між США і СРСР, що виник через розміщення радянських ракет на Кубі. Це був один із найпруженіших моментів Холодної війни, який ледь не призвів до ядерної війни. Крім цього, у фільмі показує німецький концтабір у Польщі та Магніто, коли він був дитиною і вперше проявив свої здібності. Через що нацист вбиває його матір і ось розкриття мотивації цього персонажа, зіграного Майклом Фасбендером, де він буквально стає мисливцем за нацистами. Нагадує його роль у фільмі «Безславні виродки», де він також демонструє свої мовні навички. Das ist ein Offizierstisch. Ich schlage vor, dass Sie das Fräulein nicht weiter belästigen und an ihren Tisch zurückkehren. Entschuldigen Sie, Sturmführer, Sie haben einen sehr ungewöhnlichen Akzent. Приємно чути різноманітність мов. Французьку під час розмови з банкіром, який приймає золото нацистів. C'est hors tout ce qu'il reste, mon peuple. Fondu de leurs biens, arraché de leurs dents. Ceci est le prix de leur sang. Et vous allez m'aider à trouver les salauds qui ont fait ça. Іспанську в барі в Португалії. Buenas tardes, caballeros. Buenas tardes. Hello, no? Sí. Una cerveza, por favor. І німецьку при зустрічі там з нацистами. Deutsche Spier. Claro. Ja, ist Bitburger. Schmeckt gut, ne? Фільм красивий, і завдяки акторам як Макевою і місцями зйомок, це надає йому європейського стилю кіно. Але повернемося до сюжету. Метою Магніто є помста тому, хто вбив його матір. Метою молодого професора X є допомога ЦРУ запобігти світовому конфлікту
і показати користь мутантів у суспільстві. І тут їхні цілі з Магніто трохи розходяться. Адже Магніто вже бачив, як держава спочатку ідентифікує групу людей, а потім проводить на них експерименти. Але чи то тому, що це допоможе йому в досягненні помсти, чи то тому, що він також хоче допомогти мутантам, він погоджується на пропозицію професора X. You decided to stay. If a new species is being discovered, it should be by its own kind. Charles and I find the mutants, no suits. Під час повторного перегляду фільму я помітив ключову різницю ставлення професора X і Магніто до Містик. Містик підходить до професора X і ставить запитання. Would you date me? Of course I would. A young man would be lucky to have you. You are stunning. Але потім доповнює. Looking like this. What? Blue. You're my oldest friend. I'm your only friend. Але коли Містик намагається спокусити Магніто, він відповідає, що вона ще занадто молода. І в цей момент з'являється крута пасхалка для тих, хто дивився оригінальну трилогію. Вона перетворюється на актрису, яка грала Містик в оригінальних «Людях X». I prefer the real Raven. I said the real Raven. Perfection. Прийняття Містик такою, яка вона є, це важлива відмінність. На цьому все на сьогодні. Приємного перегляду і дякую за неймовірну кількість переглядів на відео про Іствуда. Було дуже приємно.